шановні колеги, нас чути видно? Ви нас бачите, чуєте? Скажіть так. Не чути, не... Нас чути, вас чути прекрасно. Так. Так, добре чутно. Добре чутно, добре чутно, добре видно. Доброго дня, шановні колеги. Ми починаємо нашу відеоконференцію з вами. І сьогодні ми раді вас вітати практично у представництві Європейського Союзу. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що цікавить вас і нас. Тому ми б хотіли почути запитання від вас більше, ніж лекція наша. Ми б хотіли поговорити, звичайно, про сучасний стан відносин між Європейським Союзом та Україною, а також почути і побачити ваше бачення цих процесів, що нам разом треба робити. І, звичайно, ми б також хотіли, щоб ця ініціатива підтримувалася і продовжувалася. Це не перша наша відеоконференція. Завдяки сучасним технологіям нам не обов'язково їхати, ми можемо спілкуватися майже кожного дня, якщо ми зможемо це організувати в плані часу. Але що важливо, це щоб ми не втрачали зв'язок з вами і щоб ви не втрачали зв'язок з нами і між собою. Ми вважаємо, що це одне з найважливіших завдань на сьогоднішній день. Дуже коротко я б хотіла потім запросити до слова наших колег з Чернігівського центру та з Черкаського центру. А перед тим хочу представити вам пана посла Яна Томбінські, якщо щось хтось його не бачив. Після того, як ви дуже коротко представите свою аудиторію, ми б хотіли знати, хто саме сьогодні присутній, я запрошу до слова пана посла. Будь ласка, я б хотіла запросити зараз Людмилу Чабак від Чернігівського центру. Доброго дня. Першу чергу хочу подякувати за ту можливість, за ту честь зустрічі з послом ЄС в Україні Яном Тормінським. Це для нас дійсно величезна можливість такого роду спілкування. І хочу представити наших учасників відеоконференції. Серед них це представники місцевого самоврядування, це голови сільських рад, також це викладачі вищих навчальних закладів, науковці, також представники громадськості. Окремо хочу представити, перед зі мною знаходиться директор Чернігівського центру перепідготовки та підвищення кваліфікації Володимир Бойко, а також консультант Центру європейської інформації Тетяна Шумська. Також у нашій аудиторії знаходяться представники преси, журналісти і місцевих засобів масової інформації. Дуже вам дякую. І, будь ласка, дуже коротко також Олена Гаркуша, Черкаський центр. Наш центр теж радий вітати всіх учасників і готові вислухати пана посла з задоволенням і також задати свої запитання. У нас така з'явилася можливість. Сьогодні в нас присутні теж представники громадських організацій, студенти, викладачі і просто бібліотечні працівники. Крім того, поряд зі мною сидить професор Черкаського національного університету Анатолій Юзефович Чабан. Дуже вам дякую. Зараз я запрошу до слова пана посла. І ще хотіла б сказати декілька слів. Якщо у вас будуть запитання, а в нас ми не зможемо на них відповісти, ви завжди можете до нас звернутися електронною поштою або за телефонами, які вам надали наші помічники. Мене звати Вікторія Давидова, я радник з питань преси та інформації представництва Європейського Союзу. Тобто усі запитання після цього нашого з вами невеличкого мосту, а і навіть у будь-який інший час, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді відповісти. Пане посол, прошу. Доброго дня, дуже приємно вас вітати в Черкасах і в Чернігові. І я припрашую, що мені неможливо їздити до усіх центрів в Україні. І припрашую, що моя українська мова ще не вдоконала. І як скільки будуть якісь помилки, так прошу, щоб мені вибачити за ці ще недоділки в моїй українській мові. Ми використовуємо ці можливості відеоспілкування для того, щоб бути постійно в контакту з різними регіонами України, з різними колегами. За останніх десь кілька днів ми робили зустрічі з Дніпропетровським, з Шумською, з Сумами, з Вінницею, з Одесою. І з Херсонем такі ж. Потрібно, щоб ці завдання і ці запитання, які
на Європейську асоціацію України, щоб надати їм можливість обговорити з усіми, які в тим зацікавлені. З 1 листопада набрала вже цінності угода про асоціацію і ми перейшли в період попереднього стосування записів цієї догоди з виключенням частини, яка відповідає за відкриття українського ринку для європейських товарів. Це можливості, яке сьогодні надане обом сторонам і Європейському Союзу України, щоб посилити ці усі відносини і посилити також і діалог, але і надати і додаточну допомогу для українських реформ. Бо, на мою думку, нема такого в Україні, який би сказав, що все йде добрим шляхом і реформи вже пішли, нічого не потрібно, можна це все залишити так, як вже йде. Потрібен зараз перехід, це дуже складний процес реформ. Новий уряд, який зараз буде формований після того, як буде перше скликання нового парламенту, він вже спрямований на цей проєвропейський шлях. Потрібно, щоб не стільки говорити про реформи, як записані в цій угоді про асоціацію, але також потрібно говорити про те, як посилити українську систему, як перейти ці реформи, які зараз в ці драматичні часи краще відповідають на запитання української суверенності, українського суверенітету і як посилити ці всі можливості, як перейти цей драматичний період війни і агресії проти України. На мою думку, так це відчуваю, що це і було відсказано українськими виборцями, реформи потрібно наспрямувати також на те, щоб вибудувати конституційну систему, яка дає відповідальність ясно уряду за реформи, президенту, за безпеку країни, щоб допрацювати те, що було записано в Конституції 24-го року, але це допрацювати до кінця, бо без конституційного фундаменту не можна ніти провести реформи децентралізації, не можна провести реформи юридичної системи, не можна провести і ті заходи, які записані в стратегії антикорупційної. То ясно потрібно описати відповідальність всіх хилок урядових і хилок відповідальних за різні напрямки української політики. Так, ці європейські заходи є треба уставити в ці рамець загальних змін українських, які краще відповідають українським бажанням і тому, щоб створити в Україні такий рамець для українського потенціалу, щоб Україна була країна, з якої люди не від'їжджають, не іммігрують, але яка дуже цікава для тих, щоб з других країн до України приїжджати, щоб капітал йшов в Україну, і щоб Україна також набрала позитивних конотацій в світу. Це моїх десь кілька загальних слів, але було би цікаво таки дізнатися, яке у вас запитання і як на нє можна відповідати, і чекаю на ваше запитання. Пані Вікторія буде зараз керувати нашу відеоконференцію. Так, я буду допомагати. Будь ласка, давайте почнемо з запитань. Тобто ми розуміємо, що у вас є запитання, якщо вам ця тема була цікава. Я буду бачити, хто перший підняв руку або просто висловив бажання, став. Будь ласка. Добре, так, Черкаси, будь ласка. Мене вже представляли, я Анатолій Юзефович Чабан. І мені надзвичайно приємно спілкуватися з вами, пане посол, оскільки дійсно
також вивчають курс інтеграції України в світовий цивілізаційний простір. І в цьому курсі ми саме на Європейський Союз орієнтації найбільше ми досліджуємо і так інше. І ось тривалий час ми дискутуємо з приводу того, диспозиція «ми і вони». У нашому суспільстві, мабуть, зайве говорити, пройшли значні зміни позитивного оцінки Євросоюзу, і вони радикально сьогодні змінюють все наше суспільство. А хотіла запитати, а скажіть, будь ласка, як сьогодні відноситься Євросоюз і окремі країни? Ми знаємо, що далеко не у всіх країнах є такі, є ще євроскептики, які відносяться до розширення Євросоюзу в цілому і, зокрема, України. Тобто, як реагують вони? Ну, з нашої позиції, зрозуміло. Дякую за відповідь. Дуже дякую, пан професор, за це запитання, бо це таке загальне запитання, яке ми і постійно самі себе ставимо. Яке є ставлення до України з боку європейських суспільств і суспільств європейських країн? Воно різне. Нема одної думки про Україну, бо є такі країни, такі суспільства, які більш зацікавлені в Україні, і такі, які дуже вдалені, для них Україна – це екзотична політика. Але то, що сталося за останні роки, ми за пару днів будемо вспоминати першу річницю Майдану, це також преформатувало думку європейців про Україну. Бо вони почули, що є в Україні людей, які готові життя положити за європейську ідею. Цього немає сьогодні в Європі. Там для них, для тих поколінь, які сьогодні живуть в Європі, це вже таке очевидно, що є Європейський Союз, все вже зроблено і то, що нас цікавить, то як змінити цю європейську систему, як знайти ще нові можливості, і як посперечатися о тим, що краще бути іти національно окремим шляхом, і залишитися в Європейському Союзі. Це британський шлях, який сьогодні усі бачимо. Взагалі, бажання і оцінка України дуже позитивна сьогодні, бо ця рушучість, усі зміни, вони покращили український імідж в Європі. Але ви також і розумієте, що за тих 23 останніх років Україна дуже мало зробила, щоб сама себе позитивно промовити в Європі. Є така цікава, це голландська приговірка, так сказати, прислів'я, що довір'я приходи пешком, від'їжджає на коню. І як воно раз від'їхало на коню по помаранчевій революції, так дуже важко зараз набрати ці довір'я. І сьогодні, наскільки я говорю з представниками бізнесу, з представниками різних політичних сил, які працювали з Україною за останні 20 років, у них нема довір'я до того, що Україна вже перейшла цей етап, в яким реформи не стільки будуть оголошені, але виконані. Бо реформи – це потрібно знайти цей шлях довгострокових системових реформ, і зміняти ці всі погані види, з якими ми за останні 20 років вже спілкувалися в Україні. Корупція, проблема юридичної системи, це такі ж і проблеми клімату для бізнесу, це всі ці види негативні, яке вже всі
zapisany w takiej spilnej pamięci Europejców pro Ukrainę. Wytkrywamy nowy szlach i zaraz dużo zależy od tego, jak wy, jak gromadziany Ukrainy, budete wyslidkowaty za pracą parlamentu, urzędu, żeby ci kapitał, jaki сьогодні zdany na Ukrainie w to, żeby zachystyć Ukrainę od agresji, ci kapitał, jaki wyszedł z Majdanu, żeby win nie był wtraczony. Дякую. Я пропоную, колеги, брати по одному запитанню з кожного центру. В мене є ще одне запитання з Черкас, але я пропоную, по-перше, надати слово Чернігову. Будь ласка, ваше запитання. Дякую. Пане посол, ну, мене звати Бойко Володимир, центр дочинної комунікації держслужбовців. Дозвольте вам задати питання, яке є дотичне до угоди, до асоціації, але безпосередньо ним не регулюється, втім воно, ну, є досить болючим для громадян України. Це стосовно важливості відвідання країн Європейського Союзу. З 1 січня наступного року Україна запроваджує біометричні паспорти і потенційно це може бути підставою, зрештою, після виконання певних процедурних питань для нового режиму. Це надзвичайно є важливим, оскільки, ну, багато міфів і, в принципі, для того, щоб їх розвіяти, краще подивитися. І подивитися саме на рівні звичайних громадян. От наскільки з точки зору процедур, внутрішніх процедур Європейського Союзу, як довго це може тримати цей процес, і, тобто, як швидко громадяни України зможуть їздити першим шенгенських віз? Дякую за ці запитання. І це запитання до українського уряду, бо ми перейшли ці першу етапу візового діалогу з питання, як дійти до лібералізації візової і до безвізового режиму. Перша місія, яка відвідувала Україну з питань оцінки, як ті правні рішення з першого етапу зараз задіяні до праці українських урядів, бо ці етапи, перше це була легіслативна, етапа, перша етапа цього діалогу, друга це оцінка того, як ті легіслативні рішення вони запрацьовували в практиці, як вони реалізовані українськими урядами. Перша оцінка була дуже позитивна. Ми зараз чекаємо на наступну місію, яка приїде до України. І після цієї оцінки, після 1 січня, як біометричні паспорти почнуть діяти, я сподіваюся, що підемо швидким шляхом до того. І є розуміння в європейських країнах і між європейськими лідерами, що це найкращий спосіб, так як ви сказав, щоб переконати, змінити ці міфи о тим, яка різниця і в одну, і в другу сторону. Щоб також і ті, які будуть з європейських країн, знати українців, розуміти українців, вони також будуть другим способом думати про Україну. Так, у мене зараз є такий ограничений оптимізм, що в першій половині 2015 року вже перейдемо до безвізового режиму для тих, у яких будуть біометричні паспорти. Бо це також треба сказати, що це не буде касувати ці можливості, як сьогодні, що ті, у яких є вже шенгенські візи на десь кілька років, вони можуть надалі їздити за тими візами до європейських країн до часу, яким будуть видані біометричні паспорти. Дуже дякуємо. Будь ласка, у Черкасах молодий чоловік у другому ряду, будь ласка, ви.
Шевченко Денис, представник студентської ради Національного університету Одеська юридична академія. Я маю до вас, пане посол, таке питання. Скільки країн наразі членів Європейського Союзу вже ратифікували угоду про асоціацію і який наразі стан реалізації цієї угоди, якщо він вже почався? Дякую. Наскільки я порахував, то всі країни, це 8 країн, яке вже ратифікувало угоду про асоціацію з Україною. І до нас йдуть сигнали з ще наступних країн, що там вже уряди передають до парламентів цю угоду для ратифікації, бо це ініціатива уряду, який передає в парламент окремої країни цю угоду для ратифікації. Ми просимо, то я, мої колеги, посли з європейських країн, які працюють в Україні, щоб зробити ці кроки з ратифікації до Ризького саміту Східного партнерства, щоб це показало, що ми перейшли мінімально вже половину тих парламентів, які потрібно, щоб ратифікували угоду. Ця проблема ратифікації, вона дуже складна, бо політичний календар в різних країнах різний. І різні такі ж і конституційні системи. В Бельгії потрібно, щоб 7 парламентів ратифікувало цю угоду, бо там є ці окремі парламенти різних частин Бельгії, після того федеральний парламент і ще сенат. Так є ця процедура дуже довга. Але не було до жодних зауважень до того, щоб одна і друга країна могла не ратифікувати цю угоду. Ми перейшли, бо в європейських системах є така конституційна норма, яка передбачає попередне стосування. Так, ратифікація, вона політично дуже важка, для того, щоб та умова, угода запрацювала, але тим не мені ми можемо вже стосувати цю угоду. Це нас не затримує від стосування угоди. Дякуємо. Колеги з Чернігова, ваша черга. У вас є запитання? Шановний пане посол, скажіть, будь ласка, що треба зробити Україні для того, щоб вона стала повноцінним членом Євросоюзу? На ваш погляд, коли це відбудеться і які позитивні наслідки будуть для нашої держави? Це таке ж запитання, як до астролога, який би мав сказати, що буде за 10 чи 15 років. Я завжди згадаю про мій особистий досвід. В 89-му році я основав першу в Польщі асоціацію про європейську інтеграцію. Це було в 89-му році. І коли ми про це говорили в 89-му році, ми думали, що нам буде потрібна мінімально одна генерація, щоб перейти 30 років до того, щоб стати членами європейських інституцій. За 15 років Польща була членом Європейського Союзу. Так, що треба робити? Вибрати стратегію і перейти 5-6 років. Як скільки Україна перейде за одну стратегію, як буде реалізовувати ці реформи, які записані, так це запитання стане реальним, щоб Україна стала кандидатом до Європейського Союзу. Це декларував президент, що його думка така, щоб в 2020 році Україна могла виконати ці копенгагенські критерії. Це критерії, які загальні і необхідні для того, щоб розглядати кандидатуру країни на членство в Європейському Союзі. І як наступних 5 років, як нам буде можливо зупинити агресію і війну? І заставити уряд і політичних діячів, щоб вони перейшли від маленьких тактичних кроків
до довгострокової стратегії, так, це можливо, щоб за 5 років Україна була країна, яка може бути розглядана як кандидат на членство в Європейському Союзі. Але тут треба, потрібно бачити, що на другу сторону Європейський Союз це також він міняється. Це не моноліт, який стоїть на місці і нічого не робить. Я не знам, який буде Європейський Союз за 5 років. Так це ще одне запитання до цієї проблеми. Але краще бути членом цієї системи, яка передбачає демократію, відкритість ринків, реформи, які допомагають в модернізації економіки української, і тих усіх заходів, які створить в Україні частину вільного світа. Дякуємо. А Черкаси, будь ласка, у вас є ще запитання? Я хотіла б запитати пана посла. Вам, мабуть, відомі тексти угод з іншими країнами, які теж недавно підписали угоду про асоціацію. Чим вони відрізняються від української угоди? І чи є якась особливість угоди з Україною? Нема особливості угоди з Україною. Україна була перша з тих країн, які вели переговори з Європейським Союзом з підписання угоди про асоціацію. Так, є там маленькі різниці в тим, яке стосується попереднього стосування угоди з Молдавією і з Грузією і з Україною. Але по суті ці угоди дуже подобні. Там нема різниці. Можливо, що для Молдови і Грузії краще можливості для торгівлі, бо наскільки ми зачинали ті переговори, європейські переговірники були дуже жорсткі до України, бо вони балися, що Україна така потужна країна, що прийде на європейські ринки зі своїми продуктами. І вони дуже обережно відкривали ринок для українських товарів. Але зараз перейшли ці політичні рішення, які відкрили європейський ринок для українських виробників. І з 23 травня європейський ринок взагалі відкритий для українських продуктів. За в останніх 6 місяців у нас було 25% нарощання українського експорту до Європейського Союзу. Це покаже, що люди перестали батися українських продуктів, але це також і можливість, як компенсувати ці витрати, які Україна зараз має на східних ринках. Дякую. Будь ласка, Чернігів. Є запитання, так? Я думаю, що ми вас чуємо. Шановний пане, шлях України до Європи передбачає низку змін до Конституції, поздвижує режим інвестицій, а передусім зміну свідомості наших громадян. Формування громадянина України, громадянина Європи. Як на ваш погляд, що Україні треба робити в цьому напрямку? Дякую. Шлях, маленьке спростування, дуже дякую за це запитання. Угода про асоціацію не передбачає зміну Конституції і змін таких загальнополітичних. Це відповідальність українських урядів, і ніхто не може записати в міжнародних угодах зміни до Конституції. Україна, як країна член Європейської Ради і сторона європейських конвенцій, потрібно, щоб вона свою систему враховувала ці міжнародні зобов'язання України.
Що треба змінити в свідомості? На мою думку, вперше потрібно, щоб самі українці зрозуміли, що зміна можлива, щоб вони закінчили з тим комплексом менше вартості, що Україна також і може перейти цей шлях змін і реформи. Бо це, на мою думку, це одна із найбільших перешкод в змінах в Україні, що нема заупання самі до себе, до того, що нам, українцям, можна буде змінити цей історичний шлях. Це не записано в зірках, що Україна не може перейти реформи. Що треба, і тут потрібно постійне обговорення між українцями того, який шлях перед Україною. Бо демократія – це дуже складний процес каждоденного обговорення всіх проблем. Нема в демократії одного, який усе знає, який може визначати шлях, який скаже усім другим, я знам правду і всім потрібно йти за мною. Треба відкрити суспільство на постійний діалог і постійні реформи. І друге, щоб суспільство таке ж і зрозуміло, що громадянин – це не стільки виборця. Громадянин – це свідомий виборця. Це людина, яка не стільки йде раз за 5 років до урни свій голос віддати, але він кожного дня відслідкує за то, що було зроблено з його голосом, який він віддав на виборах. Що його депутати робить, як ця система менеться, щоб не допустити до того, що цей шлях парламенту, шлях уряду, шлях політичних еліт і бажання суспільства, вони йдуть в різних напрямках. Потрібно, щоб такі ж і між вами були ці маленькі майданчики, на яких постійно усі ці реформи можна обговорити і знайти ці шляхи, як це донести такі ж і до уряду, і до парламенту. Це, можливо, такий ідеалізм, який через мене говорить, але ми це перейшли, це можна зробити. І загальна реформа, яка потрібна, це реформа децентралізації, навдання компетенції нижчим рівням адміністрації, не стільки регіонам, але і зайти на рівень сельсько, на рівень громад, на рівень місцевого самоврядування, бо це визволить потенціал. І там, на тим нижчим рівні, це таки ж і школа вивчення лідерів. Бо ці люди, які розуміють, як брати відповідальність на рівні низький, на рівні сил і громад, вони за пар років, наскільки у них буде бажання, вони можуть брати вищу відповідальність. Щоб ті, які відповідають за країну, щоб вони розуміли, як працює на цим найнижчим рівні система. Щоб вони розуміли, як рішення, які приймають уряд, як вони можуть бути реалізовані в практиці на нижчі рівня. Це суд демократії. Щоб люди зрозуміли, ми свідомі громадяни, не стільки виборці. Дякую. Зараз Черкаси, ваша черга, будь ласка. Нам відомо, що у вас є 10 дітей. От як ваші діти ставляться до інтеграції України в Європейський Союз? Це таке приватне запитання, але діти, які то з нами в Україні, вони дуже позитивно ставляться до України, бо вони вже живуть в Україні. Так для них нема різниці тим, як життя в Києві, в Брюсселі, в Польщі. Так для них це Європа.
Це нема запитань. Дякую. Ну що ж, ви використали ваш шанс, Черкаси. Будь ласка, Чернігів, у вас ще є запитання? Будь ласка. Я слухаю вас. Не чути. А, отак, чути? Так, чути. Добрий день, пане посол. Мене звати Андрій Тіток, я чернігівський журналіст. І у мене таке до вас спочатку, можна сказати так, комплімент, тому що ваша українська, вона набагато краща за українську багатьох наших політиків. От. І друге, хочеться, ви згадували там про річницю початку Євромайдану, цих трагічних подій в Україні. І, власне, розпочалися вони з... Для багатьох вони розпочалися з заяви пана Азарова про те, що Україна не буде підписувати угоду про асоціацію. Ви все-таки з нашими політиками тоді багато спілкувалися з ними, багато обговорювали. Чи було у Януковича і його компанії, чи дійсно було у них бажання підписувати цю угоду, чи це просто було загравання з народом? На моє відчуття, у них були ці бажання підписати цю угоду. Не було б зрозуміло, як можна грати з народом таким способом, щоб говорити і працювати таким шляхом до Вільнюсського саміту і на 10 дні перед підписанням сказати, ми це не будемо робити. Ми усім говорили, що це будемо робити. І, на мою думку, там у них були бажання, але вони не дорахували того, який прийде тиск з другої сторони. І це, на мою думку, це був аргумент, який змінив ситуацію. Це були відкриті події. І я би вам порадив таки зайти в інтернет і побачити запис з засідання уряду Азарова 18 вересня 2013 року. 18 вересня уряд прийняв текст угоди про асоціацію. Ця угода, яка зараз підписана і почне діяти, нічого не було в тим змінено. З часу, коли український уряд це прийняв 18 вересня. І там була дуже цікава і, на мою думку, такі ж і шляхова відповідь прем'єра Азарова за цей час. Так, я не мам другі аргументи, щоб сказати, що це була стільки ігра, бо це би не мало обґрунтування. Дякую. Ще є запитання? Зараз Чернігів, Черкас, так? Будь ласка. Доброго дня. Я вже тобі казала про те, що Польща рухалася до Євросоюзу темпами дещо швидшими, ніж планувалося з самого початку. На вашу думку, які саме фактори були найбільш такі серйозно повпливали на те, що процес євроінтеграції в Польщі пішов швидшими темпами, ніж планувалося з самого? Я не можу сказати, що це не планувалося. Це була громадянська організація, це було за часу до зміни системи, як я вже думав про ці громадянську організацію про європейську інтеграцію. І за цей час ми ані не могли придумати, що це буде і політичний шлях уряду, що був уряд радянський, комуністичний в Польщі, і радянські війська стали в Польщі. Ніхто про це не думав. Варшавський договір ще діяв за цей час. Шлях європейський став шляхом уряду з 90-го року. Так, в 2002 році ми підписали угоду за вступ, закінчили переговори про вступ Польщі до Європейського Союзу. Що було тим вирушуючим фактором? Перше, це було зрозуміння геополітичної зміни і того, що для
суспільства це не було вже після зміни альтернативи до європейського шляху. Потрібна була така ж підтримка тих головних європейських других країн. Німеччина зіграла ту капітальну роль, що вона підтримала цей шлях, так як і Польща підтримала шлях з'єднання Німеччини за цих перших спочатку 90-х років. То, що відіграло такі ж роль, це були і символічні елементи. Це був і Папа Римський поляк, це була солідарність і цей мит будови громадянського суспільства. З конкретних елементів, які перейшли в Польщі, це була реформа децентралізації, яка переміняла Польщу, вона зреформувала Польщу, і рушучість в економічних реформах. Польща з 92-го року до сьогодні не мала жодного ріку без економічного росту. Це нема другої країни в європейському континенту, який би перейшов на цих 22 роки постійно з економічним ростом. Але це завдяки радикальним економічним реформам, які були прийняті з 90-го року. Ми сьогодні про це не пам'ятаємо, але перший нерадянський уряд в Польщі, він був створений 12 вересня 89-го року. З 1 січня 90-го року вже зачинали реформи. За 3 місяці цілий пакет фінансових, економічних реформ був розпрацьований. І він зачинав діяти з 1 січня. Це був дуже швидкий, радикальний темпо реформ і був суспільний мандат на те, щоб це зробити. Зараз і такий ж мандат в Україні, і потрібно рушуче діяти, щоб цей мандат не втратити. Дякуємо за ваш оптимістичний такі спогади. Ну що ж, в нас, мабуть, може не з 1 січня, хоча б з 1 березня цей пакет буде готовий, ми його почнемо втілювати. Будь ласка, колеги з Черніва, у нас ще є 15 хвилин, ми ще зможемо поспілкуватися, а я послухаю вас. Шановний пане посол, Вікторія Солонікова, я бібліотекар обласної наукової бібліотеки імені Короленка. Є такий мудрий вираз. Найбільш жадана перемога над собою, найбільш корисна, якщо ворога зробиш своїм другом. Цікаво почути вашу думку, чи повинні наші політики, наші урядовці послуговуватись цією мудрістю, цією ситуацією, яка зараз склалася у нас на сході України. Що мені сказати, що мені радити? Перше, це перемога над самим собою, це найбільш потужна перемога. Усі політики, вони зацікавлені зачинати від змін у других, не у самим себе. Це потрібно змінити такий ж і підхід політиків до того, яка їх функція в суспільстві. Бо це служба, а це не виконування власті, а це служба, щоб ці зрозуміння такі ж були, що це публічна служба для суспільства. Що зробити на східу України? До того, щоб з ворога зробити друга, потрібно, щоб були два. До танга потрібно двоє. Це потрібно, щоб були і такі, які зацікавлені в тим, щоб
перейти самі, переконати самі себе, що не можна таким шляхом йти. І це моє глибоке переконання. Українці і росіяни, це зостане як сусіди, це не будемо, ніхто не буде змінити географію. Для того потрібно відкривати усі шляхи комунікації, усі шляхи контактів, щоб то зло, яке вже сталося, щоб затримати і ограничити консеквенції і довгостроковий вплив тих поганих воєнських дій, то драмату, тисячі людей, тієї крові, яка була вже розліта. Але це потрібно доносити також і вашими шляхами, до ваших сім'ї, до ваших друзів, які в Росії, щоб вони не були стільки піддані цій пропаганді, яка проти антиукраїнська йде в російських СМІ. Так, ну багато ще чого тут можна було б сказати. Я думаю, це тема для окремого навіть не обговорення, а просто життя. Якщо є ще запитання в Черкасах, є? У мене не запитання, пане посол, а завжди побажання. Дуже гарна конференція, відео, але коли б ми спілкувалися так безпосередньо, це було б значно ефективніше, я думаю, хоча і нинішня конференція дуже ефективна. Але я хочу, чи можна сподіватися, що ви прийдете на Черкащину, адже ця земля дуже цікава, маю на увазі, і це батьківщина Кароля Шимановського, Людвіга Варинського. Тут бували видатні діячі культури саме на Черкащині, і саме цього року ще чекали б вас, бо 200-річчя Тараса Шевченка, це для нас було дуже важливо. Ми їздили, це було перед ріком, ми їздили по Черкащині з пані Вікторією, їздили і до Чигирина, таке ще, але у нас не було за цей час зустріч в Черкасах. Я з весіллям би їздив по Україні, але мене праця тримає в Києві, для того ми використовуємо ці можливості відеоспілкування. Наскільки це тільки буде така можливість, я з радості і в Черкасі, і в Чернігів заїду. В Чернігів ми були, наприклад, 2 роками, але це було з другої нагоди був в Чернігові. І дуже цікаво було побачити історію вашого міста, як це було потужне місце в 12-13 столітті. Я буквально 2 слова додам, але ми хочемо сказати, що ми будемо з радістю їхати тільки в Черкаси, в будь-які міста. І, колеги, я думаю, що ви вже чули, якщо ні, я вас просто хочу поінформувати, що в нас тримає інформаційна кампанія, яка називається «Будуємо Європу в Україні». І ми змінили фокус, тобто ми не проводимо багато вже якихось конференцій, форумів тут, а навпаки їдемо в міста і обов'язково будемо в Черкасах. Тут зараз сидить наша помічниця Оля. Оля, в нас Черкаси заплановані на початок наступного року. Чернігів, я думаю, також. Тобто ми будемо намагатися, щоб пан посол до нас приєднався. Ну, якнайменше він може зараз вам це пообіцяти. Але, звичайно, все буде залежати також від ситуації, від того, наскільки ми будемо зайняті тут в Києві. Хочу просто сказати, що в нас ресурси не дуже такі великі, в нас є один посол, і, наприклад, він не зможе навіть на День Європи поїхати навіть у 2 міста, як це не розумієте, не важко зрозуміти. Але в нас є ще команда наших колег і експертів, і дипломатів, які також з радістю зможуть поспілкуватися на місці з вами. Тобто будемо до вас звертатися, коли будемо планувати наші візити, щоб почути, що саме вам потрібно. Будь ласка, Чернігів. Запрошую. Зараз передам мікрофон викладачеві вищого навчального закладу, але перед тим просто одну невеличку репліку, просто не міг утриматися. Колись про уряд Тадеуша Мазовецького казали, що це єдиний уряд, який виконав обіцянку. Коли він став до влади, сказав, буде гірше. Тобто, як на мене, непогано було такого Мазовецького в Україні, або дійсно говорив відверто і прямо, тоді було би
мабуть, це більш ефективне. А тепер дозвольте, будь ласка, запросити до слова Людмилу Дзеневич. Пане посол, щиро вам дякуємо за цю щиру розмову. Справді склалося відчуття, ви свій наш українець. Чи почуваєтеся ви українцем і в чому це виявляється? Дякую. Не, я не почувався українцем, але це неможливо працювати без емоцій. Також я працюю з емоціями, бо я переконаний, що Україна – це Європа. І я сам себе відчуваю більше поляком, європейцем, але і на ту думку також українцем, бо це Європа. І я був... Працював послом Польщі при Європейському Союзі і там розумів, як це важко і тяжко донести до свідомості наших колег з різних країн, тих дуже освічених, інтелігентних, що історія Європи, вона набагато багатша, не тільки історія Франції, Німеччини і Англії. Що ми такі ж частина європейської і свідомості, і історії, і потрібно враховувати то в європейську спільну думку. Але над тим потрібно працювати. Це також і завдання нас всіх. Ніхто нам нічого не буде давати. Нам потрібно цей шлях випрацювати. І це постійна праця. Це постійна праця над самосвідомості українців. І наскільки ми їздили в минулому році багатше по Україні, ніж в цьому році, мені склалось таке враження, що нам було краще говорити з українцями, ніж зрозуміти, який діалог між українцями з Чернігова і Черкащини, і Дніпропетровщини і Тернополя. Що нема контакту. Відкрити ці можливості також собі об'єднати думку українців. Ці вибори, вони показують вибори парламентарні, президентські, то, що сталося зараз за останній рік, це змінило думку українців про те, які місце України в Європі, які місце України на карти Європи. Але потрібно, щоб об'єднати українців і самі собі задати запитання, чого ми, українці, причакуємо від України, яка нам потрібна Україна, і тим, які живуть в Закарпатті, і тим, які живуть в Чернігівщині. Бо у них історія зовсім друга, зовсім різна. У них були і різні досвіди, вони вистали на других фронтах. За історію. Сьогодні це одна країна і потрібно створити усі можливості такі, щоб між українцями ці запитання відкрити. І для того я сам себе також і розумію українцем тим способом, щоб допомогти в тим, щоб ця думка про модерну Україну, щоб вона була вами випрацьована. А ще є запитання? Скажіть, будь ласка, у вас в аудиторії, чи... Ну, давайте ще запитання, Черкасу. У мене запитання. Ви згадували вибори, зокрема, ви нещодавно провели вибори до Верховної Ради України. І як ви вважаєте, новий парламент, як єдиний законодавчий орган України, він буде... Яким він буде реформатором, цей парламент? Чи він буде здійснювати ті реформи, про які ви раніше казали? От ваша думка. Дякую. Це така надія, що він буде робити те, що він обіцяв. Але нам сьогодні не потрібні слова, нам потрібні дії. І зараз чекаємо на те, щоб було перше засідання цього парламенту, щоб коаліція відкрила, яка суть цього коаліційного договору. І що вони будуть реалізовувати. Що для мене дуже цікаво, це було поінтересуватись про те, яка структура коаліційного договору. Там дуже цікаво, що вони записали, які пріоритетні елементи,
яке елементи на другому плану. Бо не можна мати 40 пріоритетів, можна зробити 2-3 пріоритети, ці загальні системові пріоритети, як систему змінити. Але я ще не мав в руках цей договір, бо цей договір – це коаліційний договір. Мені потрібно з'ясувати, яке там плани. Але наскільки я мам можливості говорити з представники різних політичних сил, які входять в цю нову коаліцію, я мам таке відчуття, що вони всі розуміють, що їм не буде дана другий шанс, що наскільки вони це не будуть робити, так загрози такі для України, що їм ніхто це не буде вибачати, як вони це не зроблять. Так, я бачу, Чернігів вже знову готовий, будь ласка. Так, дозвольте, пане посол, одне запитання коротке від автора книги «Чернігів. Європейське місто». Це Юрій Пятко, прошу, будь ласка. Вельмишановний пане посол, хочу подякувати, що ви згадали історію Чернігова, нам це дуже приємно. Ми і зараз вважаємо, що це одна із столиць України, принаймні історичних столиць України. Але питання у мене про українсько-польські стосунки, які є частиною україно-європейських стосунків. Нинішній рух правих у Польщі. Які загрози або позитиви несе він для українсько-польських стосунків? Дякую. Цей рух правих, який вчора влаштував бійки з поліцією в Польщі, це дуже погана подія, але він з політичної точки зору, він маргінальний. В Польщі вдалося за тих останніх 25 років таку систему і таку свідомість суспільства поставити, що націоналістично влаштовані партії, вони не можуть здомінувати політичну сцену в Польщі. І це один із таких великих успіхів польської політики, що не було жодної політичної сили, яка би могла свій програм побудувати на ревізіях історичних подій, на ревізії границь, на ревізії відносин Україною і з Літвою, це нема такої політичної сили в Польщі. Це погані події, більш, я би сказав, такі анархістично-фашистовські, щоб знищити систему без того, щоб за тим була думка, яку систему поставити. Це більш негативний елемент. Коментари сьогодні в польських медіях дуже, дуже погані і унісоно проти таким поганим подіям. Так, я би не бачив з польської сторони цю загрозу, але є і загроза європейських сил, як антиєвропейські, і сьогодні вони представлені в Європейському парламенту. І ви таки ж і самі розумієте, кому вони потрібні. Бо для деяких людей це європейська модель, що вона переконана, що вона вже не відповідає на виклики сьогоднішнього і майбутнього світа. Але така система, яка допомогла в тим, що європейський континент за 70 років він перейшов від континенту, який зродив дві світові війни, де цього європейського і світового конфлікту, це був конфлікт Німеччини з Францією, сьогодні ці європейські можливості і діалог, вони відкрили такі можливості, що сьогодні не можна собі самому представити такий конфлікт. Але як історик по освіті, я розумію, що нічого нема доконалого в історії, що кожна система
в якійсь хвилі вона закінчиться, вона перейде в нову систему. Для того потрібні кожного дня зусилля, щоб також і говорити про те, яка була би ціна відсутності європейської системи. Бо ця ціна була би дуже висока для Європи. А наскільки я можу вам підсказати, є дуже цікава стаття британського історика Тімоті Снайдера. Сьогодні в міжнародних медіях, вона на англійській мові, але я впевнений, що це також можна переложити до української мови, про різні погляди на історію, на переписування історії. Він там полемізує з президентом Росії, який згадав позитивно про Ріббентроп-Молотов пакт і який зараз робить ревізію історії. Це дуже цікаво побачити ці думки істориків, чому то це може служити. Дякуємо вам за запитання. Я так розумію, що ми всі дуже дисципліновані, як говорили, до першого ви підготували запитання. Якщо є в когось ще, будь ласка, ми можемо ще декілька хвилин затриматися, не більше п'яти. Якщо ні, ви знаєте, пане посол, я здивована. Сьогодні ніхто не спитав, а що нам Європейський Союз може дати, в чому допомогти. І я думаю, насправді, що це дуже гарна ознака, чесно кажучи. Тобто дискусію, яку ми мали сьогодні, це не скільки грошей ми можемо Європейський Союз надати, тому що дуже часто нас питають, а скільки мільярдів, а де вони, а що з ними, а чи можна ще. Звичайно, ця вся інформація є. Якщо вам цікаво, ви можете дізнатися і з нашого сайту, і з інших інформаційних джерел. Це все є. Але мені особисто було дуже приємно, що дискусія не торкалася тільки грошей, але взагалі вона не торкалася грошей, а ми поговорили про більш, на мій погляд, важливі речі на сьогоднішній день. Ми вам дуже дякуємо за вашу участь. Пане посол, ви нам щось побажаєте? Стільки то, про це згадала пані Вікторія зараз, це для мене такий ж аргумент, як говорити з європейськими політиками. Бо вони всі дуже залякані, що українці нереалістично бачить своє майбутнє, яке вже складні часи перед Україною стоїть. Я всім говорю, українці дуже реалістичні, вони розуміють, які складні часи йдуть, але є ця детермінація, щоб це перейти, і немає якогось такого ідеалізму, що зараз, вже за 2-3 місяці прийде зміна. Реформи – це складний час. Потрібна адаптація всіх структур, всіх громадян до нової ситуації. І я можу вам стільки бажати, щоб ви, як громадяни України, заставили ваші політичні діячі. Цей капітал, який ви їм дали, цей мандат, який ви їм дали, щоб вони це реалізовували для майбутнього ваших і наступних поколінь українців. Щоб не було потрібно, щоб українці від'їжджали на еміграцію за хлібом до других країн. Бо такий потенціал, який Україна має, такий природний потенціал, це не можна знайти другу країну в Європі. Але і не можна знайти таку країну, яка би цей капітал так не використовувала, як Україна. Цей шлях – це потрібне для України. Це він не так потрібне для європейських країн, він потрібне для України. А наскільки Україна буде сильніша, наскільки Україна буде впевненіша, для того також і Європейський Союз буде мати сусіда, а після того і члена Європейського Союзу, який буде допомагати в тим, щоб систему міжнародна, в яких нема війни, щоб ця система була і розширена на ці регіони Європи. Дуже вам дякую і до наступної зустрічі в Черкасах і в Чернігіві. Дякую дуже, організаторам. Все добре.